Тож для передачі Вифлеємського вогню місту Тернополю, частку якого ви зможете запалити в міській раді, ми запрошуємо на сцену міського голову Сергія Надала та тернопільський міський пласт. Вифлеємський вогонь миру як символ миру, злагоди, любові, добра, мандруючи усім світом, долає кордони, тим самим об'єднуючи всіх християн. Також Вифлеємський вогонь миру символізує тепло. Тепло і любов один до одного. Тож тернопільські пластуни передають цей Вифлеємський вогонь тернопільській громаді, аби ми всі могли запалити його вдома, а також запалити наші серця цією іскрою від цієї свічки благодатного Вифлеємського вогню, щоб ми ставали щодень кращими. Перейдете зараз? Дорогі тернополяни, українці, друзі, всі ми вже знаходимося в очікуванні новорічних і різдвяних свят. Традиційно напередодні цих свят ми запалюємо головну центральну ялинку нашого міста. І робимо це від Вифлеємського вогню. Також сьогодні проведемо свячення новорічної і різдвяної шопки. Сьогодні ця ялинка, яка засяє в Тернополі, буде нагадувати всім нам, що наближається Різдво, наближається Новий рік. Але в ці дні повинні пам'ятати про тих людей, яких немає поруч з нами. Про тих солдат, які зброю в руках, сьогодні в окопах і бліндажах захищають нашу державу. Про тих людей, які знаходяться в тяжкому матеріальному становищі. І тому період новорічних і різдвяних свят має бути добрим приводом для того, щоб зробити добрі справи і допомогти тим, хто сьогодні потребує цієї допомоги, допомогти тим, хто є нужденними. Цьогоріч ми маємо оновлену ілюмінацію на нашій центральній ялинці, на вулиці Сагайдачного і на вулиці Валовій. Дуже символічно, що запалення ялинки ми проведемо саме сьогодні, в День Святого Миколая. Це день, коли хочеться дарувати і отримувати подарунки. Я думаю, що в цей день ми всі просимо Святого Миколая про один найбільший подарунок для всієї України. Це мир і спокій для нашої країни. Вітаю всіх вас з святом Святого Миколая. Вітаю з наступаючими новорічними і різдвяними святами. Бажаю всім вам, кожній тернопільській сім'ї, кожній тернопільській родині, миру, злагоди, сімейного затишку, благополуччя і великих Божих благословінь. А тепер давайте попросимо всі разом, щоб від Вифлеємського вогня запалилася наша центральна ялинка. Дорогі друзі, дозвольте від Вифлеємського вогню засвітити головну ялинку міста. Давайте всі дружно і разом скажемо раз, два, три, ялиночко, світи! Щось не було ні разом, ні дружно. Давайте попробуємо сильніше, голосніше і завзятіше. Давайте ще раз, голосно. Раз, два, три, ялиночко, світи! А ялинка. Друзі, давайте, мабуть, ще раз попросимо засвітитися нашу центральну новорічну тернопільську ялинку. Всі дружно! Раз, два, три! Ялиночко, світи! Ми всі щойно стали свідками великої події – засвідчення міської ялинки. Від сьогодні наше Тернопілля святкує!
А жодне свято не обходиться без молитви. Тож для цього нам потрібно освятити нашу стаєнку, до якої тепер кожен бажаючий зможе в будь-який час підійти та помолитися до неї за дітей, за родину, за нашу неньку Україну. Адже вона тепер так потребує наших молитов. Коли засвітяться яскраво над Тернополем зірки і з Вифлеємською звіздою прийдуть до нас колядники, і на душі так радісно, що не засохла, не поламалася та віть, що викликав собі на радість народ наш протягом століття.